Це будинки біля об'єкту, в який вчора влучило. Об'єкт енергетичний у місті Хмельницькому зазнав третьої атаки, найбільш потужної зі всіх. І, власне, враховуючи те, що вже мав серйозні пошкодження, потребує значного часу до того, щоб його знову заживити. Люди, техніка, все, що для того потрібне, все працює, але, на жаль, навіть та тривога, яка була вранці, також не дає можливості виконувати роботу, адже об'єкт наднебезпечний, працювати на ньому під час тривоги суворо заборонено. На вулиці, розташованій найближче до об'єкту інфраструктури, куди вже втретє влучила російська ракета, пошкоджені усі будинки. Вибуховою хвилею вибило шибки. Також уже втретє. Мешканці виймають з вікон та балконів побите скло, відновлюють пошкоджені дахи. Ніхто з місцевих жителів спілкуватися з нами на камеру не захотів. Не на камеру розповідають, скляті вікна за власний кошт. Одне вікно, кажуть, коштує понад 6 тисяч гривень. Господар одного будинку просить його не показувати і не називати. Розповідає, після першого прильоту в енергетичний об'єкт засклив заново всі вікна та лоджії, витратив 16 тисяч гривень. Після другої ударної хвилі щось склив, щось затуляв поліетиленовою плівкою, тепер робить все знову. Є програма уряду з відновлення цих будинків, які постраждали, додаток в дії. Люди реєструються, фотографуються, стають на чергу, і, власне, уряд буде його відшкодовувати. Власник будинку каже, ні до кого по допомогу не звертався, бо розуміє, в країні війна, і навіть коли компенсації передбачені, то не сьогодні-завтра. Господар іншого будинку не на камеру розповідає, втретє міняє скло в вікнах та міжкімнатних дверях, та на урядову допомогу не розраховує. Василь Новачок стосовно відновлення електропостачання в місті каже. Спільно з енергетиками змогли заживити наші водонапірні станції, каналізаційно-насосні станції. Учора ввечері почали подавати воду, ну і нарано власне, вода була у всіх будинках міста Хмельницького. Тепло було десь, мабуть, у будинках 80%. І працюємо зараз над тим, щоб на вечір тепло подати у всі будинки, які мають централізоване опалення. Ситуація надзвичайно складна. «Укренерго» вводить черговість відключення. Графіки будуть жорсткими. І найближчий час люди не матимуть електроенергії на якійсь постійній основі. За його словами, енергетики працюють над тим, аби хоч у певний проміжок часу споживачі мали електроенергію. Те, що прилетіло на енергооб'єкт у місті Хмельницькому, це не є основною ключовою проблемою, що відбувається взагалі в енергомережі міста. Основна проблемна точка, що інші лінії, які дуже гарно пов'язані в Україні, також зазнали атаки. Із його слів, мешканцям приватного сектору слід подбати про резервне живлення. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.